Ми зупиняємось, сильно вперед, вперед, от, імператорський камінь, разом вперед, сильно, сильно вперед, сильно вперед. Не гребем. Разом назад, вперед, добре, вперед, разом, вперед, до берега, вперед, до берега. До берега, вперед, друзі, разом вперед, раз, раз. Раз! Ви тримаєте рафт, щоб вас не понесло. Заходите, тримаєте рафт. Розвертаюсь спиною, руки отак мені під пахви, поняв? Добре, є. Весла, весла, весла. По місцях, весла розібрали. Добре. Давай, весла, поки сідаєш.